Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Найближчу годину тут у студії. Я Сялепка, Олексій Гоман. Не дамо вам сумувати, принаймні спробуємо. Ми дякуємо вам за довіру. І зараз ми поговоримо про велику міжнародну подію, яка буде стосуватися України. А це справжній саміт щодо України, якого не було з початку війни. Такими мають стати заплановані на 20 вересня дебати Ради безпеки ООН. Принаймні так їх охарактеризував постпред Албанії при ООН Фарід Ходжа, адже сам Албанія цього місяця головує в Радбезі ООН. У ці дні у Нью-Йорку будуть присутні лідери та високі представники багатьох країн. Розмова буде зосереджена не лише на аналізі воєнної ситуації в Україні, але і на перспективах її врегулювання. В Радбезі ООН сподіваються, що участь у засіданні зможе взяти і президент України Володимир Зеленський. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас! Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Прикметно, що диктатор Путін на Генасамблею у Нью-Йорк не їде, хоча при тому, що Сполучені Штати, наприклад, не ратифікували Римський статут. І, в принципі, чому би не поїхати з одного боку, пане Павле? Тому що все ж таки, хто знає, що з ним може там статись? Можуть арештувати, можуть просто екстрадувати. Не подобається чомусь Путін американцям, не подобається багатьом у цьому світі. Тому і залишається йому їздити тільки в Владивосток. Так, пане Павле, якщо говорити знову ж таки про взагалі от такий інструмент міжнародний, як Рада безпеки, так, ми розуміємо, що попри увесь терор, попри злочини, які чинить Російська Федерація, вона все одно досі має право вето. І тут у цьому контексті Україні заважається створити і міжнародний трибунал під егідою ООН, наприклад. Ну і взагалі, навіть сам цинізм цієї ситуації, він, не знаю, імовірно потребує певної реформування ось такої взагалі структури і реформування оцього правила одностайності. Як ви вважаєте, пане Павле, чи, скажімо так, чому цей процес реформування, попри всі злочини, Росія досі навіть не запущений? Тобто, ну, ми чуємо лише розмови, утім конкретно практичних кроків у цьому напрямку поки не бачимо. Так, дійсно, для України, зокрема, та не тільки для України, перетворився за останні роки завдяки діям, в першу чергу, Російської Федерації, перетворився не з дієвого механізму запобігання міжнародним конфліктам, забезпеченню безпеки в світі, а ще один майданчик, а поговорити. Як, власне, так скажемо, маленька Рада Генеральна Асамблея. Усі знають, що якщо будуть говорити про атаки України, резолюцію не приймуть, тому що її заблокує Російська Федерація. Багато країн вже знають, що от якщо про це будуть говорити, заблокує Росія або Китай. В Радбез ООН з заснування цієї організації був включений Радянський Союз. І як постійний представник в Організації Об'єднаних Націй, він частенько використовував своє право вето, але говорити про те, що це був якийсь такий виключний механізм, ні, це був звичний механізм у надзвичайних ситуаціях. Росія вирішила використовувати право вето, ну, як основний речаг впливу на міжнародну організацію, на цю міжнародну організацію, фактично блокуючи роботу Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. А ще включіть до того, що приблизно раз на рік Росія ще головує в Раді безпеки. Коли Росія починає голосувати, ну, власне, головувати, це, власне, в цей фарс не вірять і держави-члени Радбезу, постійні члени Радбезу. Що з цим робити? На жаль, ніхто не знає. Ми пропонували, Україна пропонувала, є реальний дієвий механізм, який був запущений українською стороною. Треба розуміти, ще раз повторюсь, що в Радбез ООН ввійшла як держава-засновниця Організації Об'єднаних Націй Радянський Союз. Росії тоді ніколи не було. От разом з Радянським Союзом, державними засновницями
Організації Об'єднаних Націй, коли Україна і Білорусь. Тобто Україна займає своє місце в Організації Об'єднаних Націй давно і по праву, будучи правонаступницею Української Радянської Соціалістичної Республіки. Росія туди потрапила випадково на основі листа Єльцина на секретаріат Організації Об'єднаних Націй про те, що вважайте голос Радянського Союзу переданий Російській Федерації. Ну, власне кажучи, жодної процедури те, що Російська Федерація є членом Організації Об'єднаних Націй, взагалі немає. Це можна побачити в установчих документах в статуті Організації Об'єднаних Націй. Отже, спираючись на це, українські правники запропонували низку процедур, в тому числі щодо виключення Російської Федерації, яка незаконно займає місце Радянського Союзу, з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Безумовно, це складний процес. Організація Об'єднаних Націй, це щонайменше треба рішення приймати на Генеральній Асамблеї, одна третина голосів для таких серйозних змін. Це не так просто виходить, тому що у кожної держави там є свої інтереси, підтримати чи не підтримати резолюцію. Отже, ми і наші партнери пропонуємо більш широкий формат реорганізації Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, не тільки виключити Російську Федерацію з ООН, з Ради ООН, а й розширити її представництво, зокрема на держави Африки, Латинської Америки, тобто Азії. Адже якщо подивитися склад постійних членів Радбезу, то вони явно не пропорційні. На сьогоднішній день вони явно не пропорційні. І таким чином, якщо ми, світова спільнота, вирішить ввести в Радбезу лідерів держави, лідерів там африканського континенту чи азійських держав, це буде дуже потужний крок. Втім, така робота за один рік не робиться. Так, абсолютно погоджуємося. Це тривалий процес, так, який потребує особливої уваги. Утім, ми раді, що в принципі такі ініціативи взагалі вже лунають. І ну, це робота, яка в нас ще попереду. Давайте рухатися далі. Так, давайте рухатися далі. Пане Павле, давайте перемістимося з Нью-Йорка до Вашингтона, адже США таки нададуть Україні снаряди зі збідненим ураном. Про це у Вашингтоні можуть оголосити уже найближчим часом. Журналісти пишуть, що вони увійдуть у нас наступний пакет військової допомоги, який коштуватиме від 240 до 375 мільйонів доларів, залежно від того, що туди буде включено. Наразі невідомо, що, окрім снарядів, США планує передати Україні. Пане Павле, існує чимало міфів щодо цих снарядів зі збідненим ураном, які дуже активно також і використовує ворожа пропаганда. Давайте зараз їх будемо розвіювати. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за зброя? Ну, дійсно, щодо збідненого урану є багато мифів. Суть дуже проста. Бронебійні снаряди, тобто бронетанкові, які розбивають танкову броню, діляться на два види. Основний зараз – це кумулятивні снаряди. Це коли снаряд містить два заряди вибухової речовини, які пропалюють броню. Причому два 20 заряди. Першим зарядом пробивається броня, а другий вибухає в башті, вже чи в моторному відсіку всередині об'єкта, таким чином руйнуючи його всередину. Саме проти них, до слова, використовується ота навісна динамічна броня на радянських, на українських, на російських танках, такі квадратні блоки. Інший вид бронебійних снарядів, він побудований на кінетичній дії. Ну, власне кажучи, це як і колись в давні часи, коли бронепробиваємість визначається силою удару і кінетичною енергією
залізної болванки, яка уражає ворожий об'єкт, ворожу бойову машину. Ну, до таких кінетичних снарядів зараз, в ході еволюції, вони перетворилися, ну, фактично, це такий гвіздок з дуже міцного і міцного і твердого металу, який на маленькій площі пробиває башту. Угу. Зрозуміло. Пане Павло, ну, тобто це може бути, це ефективна зброя, правильно? Давайте просто підсумовувати. Так, безумовно, вона, от та динамічна броня, проти неї не працює. Але для пробиття башти таким гвіздком, він має бути дуже міцний. Тож використовується або вольфрам, або зараз більшості держав використовують збіднений уран, так званий. Це метал, дуже один з найміцніших металів. Це відходи виробництва уранової руди, де фактично радіоактивна частина металу, вона вся йде на ядерну там якусь енергетику, а от той шлак, та руда, яка залишається, вона не містить радіоактивних частин практично, тому і називається збідний уран. Вона переплавляється і з неї виробляються, ну, такі міцні дуже речі. Так, от зрозуміло. І сердечники для снарядів збідного урану, власне кажучи, оце вони з цього металу і зроблять. Зрозуміло. Вони не мають насправді жодного впливу на довкілля, але слово уран, яке присутнє в назві цих боєприпасів, часто викликає страх і навіть такі маніпуляції. Ну, може, люди плутають просто збагачений уран і збіднений, ми розуміємо. Давайте ще повернемося. Нам насправді хотілося б поговорити в контексті загалом динаміки підтримки, збройної підтримки України. Долучимо до нашої розмови Олега Лісного, політолога. Вітаємо, пане Олеже. Вітаю вас. От ми насправді звернули увагу із Ясою в попередньому ефірі на те, що нині з Заходу, зокрема зі Сполучених Штатів, останнім часом лунає дедалі більше таких тривожних достатньо сигналів. Ми пам'ятаємо, як говорив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, що, мовляв, на дипломатичному рівні осінь може бути важкою, або будуть намагатися тиснути на Україну, зокрема, щоб посадити за стіл переговорів. Також ми чуємо заяви від кандидатів у президент Сполучених Штатів, зокрема від республіканської партії, ідеї щодо обмеження воєнної допомоги для того, щоб закінчити цю війну, як вони твердять, щоправда, так і не говорять, на яких саме умовах. Загалом, от ці сигнали, наскільки взагалі мають викликати цю тривожність, чи, скажімо так, це такі поодинокі вислови, які не вплинуть на загальну підтримку двопартійну, нагадаю, з боку Сполучених Штатів? Ну, по-перше, нас примушують до перемовин не лише наші партнери, в лапках я зважаю, що примушують, але і зараз ця конотація переговорна, вона з кожної шпарини до нас лізе. Це і там і Туреччина, і Китай, і хто завгодно хоче, щоб ми в тому чи іншому способом почали спілкуватися з Росією, щоб замирилися, щоб припинилася війна, тому що вона, бачите, всім невигідна і в економічному сенсі. Тому нам треба на це зважати, бути готовими до варіантів, коли від нас все буде залежати. І я впевнений в тому, що там тих же Сполучених Штатах ми все-таки будемо отримувати підтримку. Зрозуміло, що зараз відбувся парадокс. Ми колись мріяли, щоб про Україну не говорили без України, а тепер про Україну скрізь говорять. І вона тепер в багатьох країнах, я маю на увазі Україна, є тією темою, яку використовують в передвиборчій або виборчій кампанії. І це яскравий приклад. Сполучені Штати, там вже в Польщі ще десь використовують, в Словаччині. Скрізь існує слово Україна, зброя, війна. І це могло б радувати, якби не
привід, з якого на нас звертаються і чому про нас згадують. Проте я вважаю, що Сполучені Штати по великому рахунку повинні розглядати цю війну як свою насправді, тому що Росія і дуже велика кількість її сателітів і просто прихованих симпатиків вважає, що зараз відбувається війна не України і Росії, а між Росією і Заходом. Тому Захід в вигляді Сполучених Штатів має отримати перемогу. І ця перемога, зрозуміла, вона буде не тільки українською, вона буде всього цивілізованого світу. Тому я сподіваюся, що все-таки оця риторика, яка притаманна політикам, тим більше, що той кандидат, який наговорив, вибачте, цю маячню, зрозуміло, він її наговорив, тому що просто Трампа не було. Трамп би його точно переплюнув. Але питання в тому, що він має там підтримку дуже низьку. Проте риторика політиків, вона завжди така агресивна, коли це в пилу боротьби, як кажуть. Але насправді є геополітичні цілі, і я думаю, що вони будуть домінувати над політичними амбіціями. Загалом, пане Олеже, є ось така динаміка на, скажімо так, не те, що навіть не ескалацію, а потеплішення відносин між, ну, хоча б запиту на потеплішення відносин між Сполученими Штатами та Росією, які можуть загрожувати, скажімо так, воєнній підтримці Сполучених Штатів. Будь ласка, просто підсумуйте так все, що ви сказали. Думаю, що консультації відбуваються, і вони завжди відбувалися, і це не приховує американська сторона. Але я все-таки думаю, що немає тих важелів у Росії на нинішній момент, які б перетиснули бажання все-таки допомагати Україні. А якщо говорити навіть не про бажання допомагати Україні, а про якісь події, які, ну, формально від України не залежать. Це стосується, наприклад, моменту, коли у Румунії, країні НАТО, під час атаки на українську територію детонують російські шахеди, російсько-іранські шахеди, називаємо їх так. Пане Павле, як ви вважаєте, чи спричинить це якусь реакцію зі сторони Румунії, тому що поки що вона не те, що стримана, вона така дуже віддалена. Знаєте, серед наших сусідів, партнерів по НАТО, очевидно, є певний закритий консенсус щодо того, щоб, аби не ескалювати конфлікт, от, робити вигляд, що нічого не відбувається. Я вам нагадаю, декілька місяців тому в середині глибині території Польщі випадково знайшли ракету Х-55 російську з імітатором бойової частини ядерного заряду. Ви зрозумієте, це навіть не вибух десь на кордоні якогось снаряду, ракети. Це через половину території Польщі пролетіла ракета з ядерною боєголовкою. Ну, правда, боєголовка виявилася навчально-бойовою, не бойовою, не ядерним зарядом. І який результат? Ну, результат ніякий. В общем-то, ми розслідуємо. Головне, що національній безпеці Польщі нічого не загрожує. Те саме говорять наші і румунські сусіди, коли у них вже не вперше відбуваються пригоди з російськими ракетами, то залітають на їхню територію російські крилаті ракети, то падають шахеди. Румуни намагаються робити вигляд, що нічого не відбулося. Ну, на жаль, така позиція має місце, але наші партнери не розуміють чи не хочуть зрозуміти, що це Росія їх випробує. Насправді Росія випробує, пробиває оборону, дипломатичну оборону Північного Атлантичного Альянсу, нащупуючи м'які місця. І чим де вона відчуває слабину, там вона буде продовжувати здійснювати тиск. Пане Олеже, вам пас. Як довго зможе Росія пробувати, пробивати, і що має трапитися у країнах Європейського Союзу, країнах НАТО такого, щоб вони почали реагувати на цю загрозу, так як це має робити Альянс? Вас розчарую, Росія може скільки завгодно випробовувати, і буде це випробовувати, якщо я з колегою повністю згоден, що є внутрішній консенсус.
Консенсус виглядає приблизно як страус, який ховає голову у пісок і думає, що всі частини тіла не постраждають ні від кого, тому що він просто не бачить небезпеки. Це консенсус, він зрозумілий, але, знаєте, тут є одне але, яке мене дуже турбує. Є п'ята стаття НАТО, якою хизуються всі партнери, кажуть, що там все чітко прописано і так далі, і так далі, і так далі. І Росія цій статті боїться, насправді. Але вона, на відміну від наших партнерів іноземних, вона все-таки боїться, але очі бояться, а руки роблять. І вона поступово перевіряє, чи дійсно ця стаття може в якомусь сенсі застосована. Хоча б четверта стаття, де повинні з цього моменту початися консультації. А цього немає. Польський кейс показав, він же неодноразовий польський кейс був. Але там всі зробили вигляд, що там іде розслідування, і я не знаю, може колега підкаже, були наслідки цього розслідування, чи воно ще досі триває, що там не зрозуміло. Ми пам'ятаємо, але... так, ця історія насправді не завершилася притомною якоюсь відповіддю, зокрема в бік Російської Федерації, так? Вона просто заглохла, насправді. От ви бачите, самі собі відповіли на запитання. Росія буде випробувати, а історії будуть глохнути. І я не знаю, чесно кажучи, що має зробити Росія. Я не хочу навіть моделювати, тому що це щось повинно бути дуже страшне і однозначне, щоб НАТО відреагувало. Не хочу країнам НАТО ніякого зла, тому оці такі непомітні або ледь помітні укуси, вони постійно будуть наростати в кількісному показнику. Так, абсолютно з вами погоджуюсь, пане Олеже. І насправді, скажімо так, от такі реакції, вони насправді ще раз підкреслюють висновок, який, я певно, зробили всі українці, зокрема і наше воєнно-політичне керівництво, що в першу чергу розраховувати варто на себе. Ми розуміємо, що за оціми гарантіями безпеки найкращою гарантією може бути саме український військово-промисловий комплекс і можливість взагалі наносити удари по тих воєнних об'єктах на території Росії, звідки по мирних українцях, зокрема, іноді навіть перелітаючи наші кордони по наших сусідах західних, прилітають ворожі, наприклад, безпілотники. Утім, Україна рухається в цьому напрямку і, зокрема, динаміка атак по території Росії з боку, скажімо так, дружніх до України сил, так, бо не всі атаки поки офіційно, скажімо так, визнані атаками наших спеціальних служб. Давайте от про це, про цю динаміку якраз поговоримо далі. Бояться дронів. Росіяни активно взялися захищати свої литовища. Венгерці прикривають літаки шинами і облаштовують нові загородження. Фортифікації із затоплених барж будують навколо Кримського мосту. Але чи стане це серйозною перешкодою для сил оборони України? Давайте обговоримо. Тому що, пане Павле, до вас питання. Обкладати літаки шинами – це легкозаймисті. Вони їх складно погасити. Яка логіка взагалі? Чим вони можуть захистити на аеродромі літак? Я не знаю, чесно кажучи. У всьому світі знають, хто такий Путін. І, можливо, російські льотчики вирішили от таким чином, щоб супутника було видно, обкласти путінські літаки резинно-технічними виробами. Це, звісно, жарт, але якщо говорити серйозно, дійсно спроба захиститись від безпілотників чи ракет, розкладаючи на площинах літаків покришки від колес, навряд чи чим це допоможе. Я більше скажу, там резинові капоніри фактично побудовані. Капоніри – це спеціальне укриття, земляні, бетонно-земляні укриття для стоянки літаків. Так от, замість того, щоб зробити відповідні капоніри для літаків, між ними поставили перегородки теж з цих резинових шин. Ну, власне кажучи, який захист, такий результат буде, не знаю. Єдине, що сигнатуру поміняти там зображення, це вигадка, очевидно, я так трошки з радянських часів ще військовий, маю уявлення про російських військових. Знаєте, зверху проходить команда, зробіть щонебудь, через там день-два відповідь, щонебудь ми зробимо.
завдання виконати. Зрозуміли. Дякуємо вам. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Ну, до слова нашим глядачам нагадаю, що міністр оборони окупантів Шойгу навіть доручив виробляти системи протиповітряної оборони цілодобово. Ось така от відповідь російського воєнного керівництва на атаки по воєнних аеродромах. Загалом ця тактика цікава. Її обрали саме сили оборони, адже розуміємо, що саме з неба, з повітря, з цих літаків запускаються по Україні так само ті самі ракети, що проти мирних українців, зокрема. От, як вважаєте, пане Олеже, от взагалі ті атаки, які почастішали, скажімо так, і по центру Росії, так, і по окупованому півострову Крим, ми все далі ніби рухаємо ті якісь примарні червоні лінії, які свого часу малював Путін, так? Звісно, всі ці червоні лінії, певно, були стерті після того, як один з безпілотників долетів до башти Кремля. Утім, скажімо, чи призведе це до якихось певних внутрішньополітичних процесів, от якраз розуміння серед, імовірно, різних там політичних еліт чи громадян Росії, які в кожну, після кожної цієї атаки, зокрема по середмісті російської столиці, розуміють, що захистити, принаймні, просто от як у піраміді Маслоу, да, безпека на першому місці, тобто навіть оцей базовий, базову умову, базовий, скажімо так, рівень оцих потреб захистити керівництво нинішнє військове, політичне не може. Знаєте, я от вас слухаючи пожалкував, що нема Пригожина, бо він би зараз кричав «Шойгу, закрой небо», але ж нікому вже кричати. І я з вами, знаєте, не погоджуюсь. У росіян що з цією пірамідою трошки воно якось все по-іншому. У них все через одне місце, а тут тим більше. Дивіться, ці атаки, їх треба розділити на ті, які носять психологічний характер, і ті, які носять військовий характер. Тому, наприклад, коли у нас критикують оці бавовну в Підмосков'ї, це неправильно, тому що росіяни повинні усвідомлювати, що війна не десь далеко, вона вже тут, і цю війну розв'язали вони, і повинні мати наслідки. Хоча, от коли я вам казав, що піраміда не зовсім працює на росіян, пам'ятаю соціологію або опитування навіть на вулицях Москви, вони навіть радіють, як бачать БПЛА, що вони летять в Москов-Сіті і так далі. Їх це тішить поки що, тому що вони не бачать якоїсь загрози, або, може, просто звикли жити в такій ситуації, коли навіть для того, щоб виграти вибори, президент, майбутній президент або нинішній президент підриває будинки в мирних місцях. Можливо, це так, у них така психологічний захист. А от те, що військова складова, це те, що все-таки змушені, і от ви цитували Шойгу, змушені відтягувати певні засоби ППО, там, можливо, не з фронту, або з інших ділянок. Росія, на превеликий жаль для росіян, ця ситуація дуже велика. І закрити небо не зможе ні Шойгу, ні Господь Бог. Тому вони будуть змушені, а виробляти теж вони не можуть. Це ж не рогатку робити або лук, що це можна кожну ніч робити по 150 штук. Ні, це треба і високі технології, і це все робиться не один місяць і не два. Тому питання закрити небо над Росією, це буде найголовніша проблема для і Путіна, для його кліки, тому що ця територія може атакуватися будь-ким з території Росії, як показали, там дружні нам сили, як ви сказали, вони будуть продовжувати атакувати. Вони гарно знають місцевість, вони знають гарну територію. І це дуже серйозний виклик. І настане той час, коли будуть змушені росіяни відтягувати ППО з лінії, хоча б з другої лінії, або ще з якоїсь, вже, тобто, з території, де йде війна масштабна. Тому ці дії, вони прагматичні, вони зручні для всіх. Тобто є червоні лінії, які намалював Путін, є червоні лінії, які намалювали нам партнери, але оця безіменна, безадресна бавовна, вона влаштовує всіх, крім росіян, насправді. Де не і росіян теж влаштовує, тому що вони, знаєте, вони нам підіграють за своєї дурості, тому що вони дуже багато чого не визнають.
І це йде нам на користь, і це дуже круто. От вони не визнають, воно згоріло, це факт стався, але нас це влаштовує. Не було так, не було. А давайте продовжимо про роботу російської ППО трошечки в іншому контексті, тому що саме її робота є однією з можливих версій авіакатастрофи бізнес-джета Євгенія Пригожина в Тверській області. І цікаво в цьому контексті запитати таке. Прибрали Пригожина. Чи будуть після цього російські еліти, російські відомі постаті побоюватися взагалі будь-яких виступів проти диктатора? Я впевнений в тому, що вони будуть боятися літати на літаках, тому що це небезпечно. А ще один момент, сам Путін щось вже нікуди не літає. Зовсім не літає. Мабуть, теж побоюється свого ППО. Таке враження, що у них ППО живе окремим життям і палить в небо, коли завгодно. Там, що побачили летить, треба збивати. Еліти, поки що, якщо серйозно, вони проковтнули це. Вони зробили для себе висновки, але, ну, скажімо так, дієвості або якихось серйозних кроків найближчим часом я не прогнозую. Попереду вибори Путін до них буде закручувати гайки досить серйозно. Буйних насправді мало, і навіть полубуйні сидять уже у в'язницях, деякі вже доліталися. Тому еліта, в принципі, вона... Знаєте, вона по логіці пітерської подворотні, вони в основі своїй, як і російський народ, вони терпіли. І вони будуть чекати, що хтось за них щось зробить. І або якщо їх там хтось грамотно націлить, я маю на увазі Захід, вже свого часу мав досвід руйнування Радянського Союзу, вербування представників еліт і так далі. Але от в тому сенсі, що ми можемо там прогнозувати або хотіти, що еліти піднімуться, що вони скинуть Путіна, можливо, так і станеться, але не зараз. Тому я завжди на це запитання дуже просто відповідаю. У Путіна є тільки один ворог – це чорний лебідь. Чорний лебідь – це низка подій, які не можна передбачити. Так, ну, сподіваємося на чорного лебідя. От, насправді, ну, завжди, скажімо так, хочеться мати більш стійкі гарантії, скажімо так, що фінал буде саме такий, як ми очікуємо. До слова, про це, може, ще поговоримо згодом. Утім, якщо згадали Пригожина, тут дійсно цікаво, хто зможе підібрати його електорат. Так, ми бачили нещодавно, Тарас Гіркін висунув свою кандидатуру на пост президента, там, да, щоправда, в комплементарній формі, скажімо так, свою політичну програму описав щодо Володимира Путіна. Утім, в цілому, оцю групу підтримки Вагнера, бачимо, як зустрічали у Білгороді, наприклад, да, вагнерівців, і там була підтримка населення, насправді. От хто цю фан-базу може собі підібрати? Бо мені здається, що, ну, така, скажімо, ну, маса, да, такий відсоток, все одно там великий він чи невеликий, можемо ще дискутувати. Утім, ну, комусь вони точно мають перейти, скажімо так. І от хто захоче, хто зможе їх підібрати? Ну, я думаю, що, по-перше, якщо ми беремо в контексті виборів, то це питання нікого не цікавить, тому що там намалюють, скільки намалюють. Міг би підібрати Гіркін, але в цьому середовищі не всі підтримують Гіркіна, ті, що підтримували, наприклад, Пригожина. У них були свої різні погляди. Тому я вважаю, що це середовище дуже насичено ФСБшною агентурою, яка використовує методи, які придумані ще з царської охоронки. Це насичення своєю агентурою і введення розбрату в цьому середовищі. Тому більшість таких радикалів, вони підконтрольні і співають так, як треба. Тобто, можливо, одні працюють на одну башту Кремля, інші на іншу. І я вважаю, що немає зараз такого костяка, який би міг би перетворити це в якусь єдину політичну силу, яка б могла становити конкуренцію. Путіну конкуренції немає, насправді. Те, що Гіркін там співав пісні із Буцегарні, гарні. Ну, чесно кажучи, мені це видається дивним. Це ж не Ленін, який там сидів колись давно, де можна було листи передавати дивним чином і так далі. А тут все-таки підконтрольна територія, підконтрольна все-все, що може бути. І тут, от бачите, людина захотіла в такій ситуації стати президентом. Значить, його теж грають. Можливо, він буде каналізувати частину цього електорату, відтягувати на себе. Можливо, ще якогось з'являться потішна опозиція. Але я думаю, що якщо
якщо ми беремо через призму виборів, то ця карта не зіграє. Все ж таки, чи вдасться тоді Міністерству оборони перетягнути і взяти контроль над цими військовими найманцями ПВК «Вагнера»? Що буде далі із приватними військовими компаніями в Росії взагалі? Чи будуть, можливо, з'являтися якісь нові? Чи можна забути про це? Вони вже з'являються, і вони є підконтрольними президенту. По різним краям і весям створюються. І у них єдина, одна із головних вимог – це те, що вони присягають на вірність, умовно, присягають на вірність президенту. Тобто вони підконтрольні президенту, такі невеличкі отряди опричників, я так сказав. Це давня російська традиція. Що станеться, чи підіжме під себе Міністерство оборони Російської Федерації, пригожинські живу силу і активи? Думаю, так, це вже відбувається. Ті, що не подобаються або хочуть там виступати за ідеї продовжувати Пригожина, їх дуже просто утилізувати. Їх будуть відправляти на фронт, і там вони будуть безславно гинуть. І це вже напрацьований метод. І решта, вони ж просто, розумієте, ми ж маємо справу. Я зовсім недавно спілкувався з російським експертом одним. Він сказав, що в середовищі пригожинців відсотків 4-5 тих, які мають якісь ідеї. Але це не одна ідея, а низка ідей. Там і нацболи, і хто завгодно. А всі решта – це найманці, яким все одно кого вбивати. Головне, щоб за це платили. Тому якщо Міноборона знайде фінансовий ресурс, а вона знайде фінансовий ресурс, то вони дуже швидко абсорбують цю наволоч і будуть її потихеньку відправляти на фронт і в гарному, і в поганому для них випадку, тому що це необхідно зараз Росії. Тому про ПВК «Вагнер» я думаю, що потихеньку ми будемо забувати. Тому що зараз відбувається дуже важливий процес – це поділ фінансової частини. Його зараз, його це і наслєдство пригожинське, як його називають, зараз рвуть як тузик грілку і розтягують їх по своїм норам. Оце головний процес. Тільки закінчаться гроші, закінчаться і Вагнера. Пане Олеже, в контексті виборів, повернемось в Російській Федерації, чи є зараз довкола Путіна ті люди, які готові стати його правонаступником або ж захопити владу після того, як він відійде, які просто зараз тихенько чекають свого часу? Ну, це, по-перше, там є клуб, кому за 70. Путін їх підбирав спеціально, проводив селекцію. Тобто він не брав лідерів, він брав тих, хто виконавці, і ті, хто не може взяти на себе ніякої ініціативи. Тому цей клуб за 70, він, в принципі, для Путіна зрозумілий, і він зараз керує і війною, і усім. А все молоде ще не наростало. Чому? Тому що я завжди, вибачте, знов вже про лебідя буду говорити. Просто Путін використовує, він фактично, знаєте, як лебідь на ставку. Він вибиває не тільки всіх птахів, які там є, а Путін саме вибив все, що могло становити будь-яку конкуренцію, але й вибиває навіть рослинність кілометр від цього озера. Тому я не бачу зараз альтернативи йому. Вона не може вирости в тому болоті, де він знаходиться, а в громадянському суспільстві просто немає таких людей. Вони просто вони не народилися ще, або народилися ще, ходять в дитячий садочок, а може в школу. Це те, що ліберали, які там співають про те, що вони хочуть відродити Росію або ще щось, це все-таки просто або найміти Путіна насправді, ФСБшні агенти, або просто демагоги, які можуть родину любити, як Ленін свого часу, із заслання в Швеції. Тобто от таке. Тобто у них це безперспективна, як на мене, зараз альтернатива. Її просто немає. Пане Олеже, звісно, ми розуміємо, що виборів як таких в Росії немає. І, як сказав вже речник воєнного злочинця Пісков,
мовляв, вибори в Росії – це не демократія, скоріше дороговартісна бюрократія. І, ну, в принципі, ніхто не мав сумнівів. Тут лише одне питання, чого так відверто почав говорити Пісков. Утім, це давайте залишимо для окремої якоїсь, для окремої нашої зустрічі. Зараз хочеться обговорити з вами, в принципі, стратегію, яку обрав Кремль. Розуміємо, що Путін, ну, скоріш за все, буде висувати свою кандидатуру, і Кремль вже готується до цих виборів повним ходом. Зокрема, нещодавно з'явилася інформація у медіа із посиланням на кількох високопоставлених чиновників з адміністрації Путіна. Мовляв, Кремль вирішив не допускати до виборів президента в Росії людей молодше за 50 років, адже тоді може утворитися певне враження, що Путін – дід. Там це не від мене, це от прям от, ну, так і йшлося у матеріалі. Для того, щоб не мав він вигляд як дід, можуть бути кандидати лише старші за 50 років. Загалом, які основні, скажімо так, от позиції, тези, на яких ви думаєте, буде заїжджати Путін на ці вибори, скажімо, яку стратегію може обрати Кремль для того, щоб, ну, максимально преподнести там Путіна як єдиного імовірного кандидата на цю роль? Ну, по-перше, це видається нам смішним, що там шукають людей, які не виглядають молодше Путіна, але Росія – це нація телевізора, і тому ця картинка буде необхідна для того, щоб її крутити по телевізору, що Путін у нас вічно молодий, вічно подаючий надіжди. Будуть намагатися створити якусь перемогу і її продавати. Тобто у них є плани якось зупинити війну і подати людям це все як начебто результати, начебто перемоги Путіна. Дякуємо вам. З нами був Олег Лісний, політолог. Спасибі вам за ваші коментарі. Дякуємо. Та аналіз. І до зустрічі в наступних ефірах. Продовжуємо, Олексію. Так, тим часом в кілька разів посилилася охорона, зокрема, незаконної переправи кримських міст. Так, ми говорили про атаки на аеродроми і про те, як шинами намагаються окупанти захистити літаки від ворожих для них безпілотників. А от тим часом посилюють і охорону незаконної переправи в окупованому Криму. Про це, от, принаймні, заявили у військово-морських силах України. От з північної та південної частин мосту загарбники виставили баржі. Ну, цього разу не шини, баржі. І навколо посилили патрулювання катерами і кораблями. Вартують також за спорудою прикордонники, звісно, озброєні. Намагаються наглядати, мабуть. А з нами Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Defense Express та капітан першого рангу у відставці. Вітаємо вас. Раді бачити. Слухайте, пане Володимире, то може... Доброго вечора, дякую за запрошення. То, може, вже їм треба було весь Чорноморський флот топити зразу? Замість барж, щоб краще мост захищали. Ну, можливо, допоможемо. Справа в тому, що насправді вони нічого не топили. Вони встановили ці баржі на якорях, щоб не зносило, бо течія, вітер. А восени Чорне море відомо ще й своїми штормами. Тобто і вітер, і течія. Ну, ще й ракетні обстріли, які час від часу бувають в тому районі. То якщо вони хочуть фізично закрити цю незаконну споруду, скажімо так, то їм треба щось робити за класикою жанру. А для цього бони звичайні, як, наприклад, в Севастополі, там, ну, інші масштаби. І зносить знову ж таки вітром і течією. Тому ось вони вигадали такі баржі, які поставили на певних відстанях між собою, і натягнули труси, на яких сітки з, ну, скажімо так, які мають перешкоджати проникненню дронів безекіпажних катерів до охороняємого об'єкту. Але це, ну, така собі рутинна справа, яка, ну, не дає гарантії, повної гарантії, тим більше, що все море не перегородиш, а все одно знайдеться якась шпарина, де хтось проникне і потім буде вибух. Вони ж також охороняли, вже пильно охороняли з усіх боків, але ми бачимо двічі ефективні, скажімо так, операції СБУ, які разом з ВМС України
ну, мають певний результат. І весь світ бачив це, тобто факт на лицо, як то кажуть на них. Ну, відверто кажучи, пане Володимире, виглядає якось воно наче не дуже надійно з тих знімків, які ми бачимо. Принаймні, уявляючи чергову атаку українських дронів Sea Baby, мені здається, що ці баржі, вони абсолютно, ну, не мають ніякого сенсу. Можливо, це чергова історія, коли от в російському флоті дали наказ, зробили видимість якоїсь роботи, і на цьому все. Ну, я б так не сказав. Це, в принципі, це класичний крок, який має зробити будь-який командувач, якому дали наказ. Але реальність цього, ну, при тих масштабах, це, ну, таке собі. Це можна обійти буде з флангів, з ліворуч або праворуч. Ну, і 10 кораблів, які вони виділяють щоденно для охорони, це, ну, крапля в морі, бо, або сказати, крапля в Керченській протоці. Справа в тому, що зараз до охорони залучаються морські прикордонники ФСБ, Росгвардія, яка має власний флот, кораблі навіть Каспійської флотилії, які переведені на Азовське море, були ще минулого року. Ну, побачимо. Ми також слідкуємо, відслідкуємо інформацію, що воно там відбувається, як відбувається. І навіть не лише наші партнери, але й противник визнає, що розвідка України працює, ну, на вищий клас, як то кажуть. Відслідковує кожну передислокацію між портами окупованого тимчасово Криму. Відслідковуємо, де що робиться, де хто розвантажується. І коли маємо сенс, то вражаємо ціль. А те, що, ну, а от загалом, пане вражає, Володимире, вибачте, загалом, наскільки вплинули от розвиток такої зброї, як морські дрони, наскільки динаміка, ось збільшення кількості атак взагалі вплинула на дислокацію, на, скажімо так, стратегію поведінки Чорноморського флоту Російської Федерації в акваторії? Ну, по-перше, коли ми минулого року, скоро буде рік, як відбулася перша в історії така дистанційна операція дронів повітряно-морська проти Севастополя, після цього противник вже припинив такі нахабні виходи в море з обстрілами України, а це перетворилося на цілі операції. Вони залучають купу сил і засобів, щоб перевірити фарватер на виході з Севастополя, гелікоптери, літаки, тобто все, що можливо. Це безліч сил, які могли б бути задіяні де-інде, але ось доводиться їм робити таке. А потім наступним кроком стало відпрацювання атаки морськими безпілотними, безекіпажними системами. А чому системами? Тому що це не просто катери, а це розвідувально-ударний комплекс, який має засоби розвідки, засоби керування, управління дистанційні. Тобто оператор, наприклад, будь-за сотні кілометрів знаходиться, а управляє, керує атакою в реальному, скажімо, в реальному часі. Так от, почалися наступно атаки кораблів у відкритому морі, і ми бачимо наслідки цього. Це наступний крок, бо це більш високий ступінь тактичного мистецтва, бо атакувати корабель в гавані – це одне, де він стоїть біля причалу, а в морі, де він рухається, має можливість маневрувати і тим більше стріляти – це зовсім інший. Але ж дрони вразили розвідувальний корабель «Іван Хурс», ми це також пам'ятаємо. А це значить, що це змінює оперативний режим в усьому Чорному морі. Тобто у противника немає зони безпеки, так сказати, так би мовити, зони комфорту, і він перебуває постійно в напруженні. Ну і добре, нехай перебуває, а ми будемо користуватися цією обставиною і будемо робити своє. Пане Володимире, Росія зараз дещо поповнилася ракетоносієм і вивела на бойове чергування новий ракетоносій «Циклон». Наскільки це небезпечна річ і чи зможе він, умовно кажучи, замінити їм крейсер «Москва» потоплений?
Ну, я б навіть не порівнював, бо крейсер – це корабель першого рангу, 12 тисяч тонн, а цей 800, навіть менше тисячі. Це різні, то корабель першого рангу, а це третього, ракетний. Хоча ракетний комплекс в нього такий самий, як у фрегата, наприклад, новітніх фрегатів, типу адмірал Григорович. Тобто йдеться про 8, про такий собі ракетний відсік, який має 8 пускових шахт для ракет «Калібр», якими вони обстрілюють Україну. Це, ну, ще одна така одиниця, плюс до тих, що в них є. А в них є, нагадаю, таких носіїв два фрегати зараз в Чорному морі, один поза межами моря, три ракетних катери, малих ракетних кораблі типу «Буян-М» з таким самим блоком пусковим. І ось це вони побудували тут на віджатому заводі в Керчі ще один. Ну, буде плюс один, мінус один. Він вже виходив на чергування, але чи використовував він свій ракетний комплекс, це поки що, ну, є таємниці. Не такої вже й таємниці, але, можливо, вони ж виходять туди так само, як і бомбардувальники. Злітають 12 літаків, а стріляє ракетами 3 або 4. Тобто, ну, якось так, щоб налякати, щоб щось таке. Ну, от ми розуміємо, пане Володимире, що атаки по українській зерновій інфраструктурі, зокрема, по портовій інфраструктурі теж здійснюється дуже часто з акваторії Чорного моря. І як само, так само от цих ракетоносіїв, про які ви тільки но зазначали, от скажіть, наскільки, знову ж таки, от морські дрони, чи якісь, от, ймовірно, якісь механізми зараз вже напрацьовуються для того, щоб протидіяти пускам ракет саме з цієї акваторії? Тобто ми розуміємо, що забезпечення там зернових коридорів, забезпечення та логістики, це дуже важливо. Утім, в першу чергу, ну, найголовніше – це безпека, і окрім того, щоб закрити, наприклад, там небо над тим ж самим Одеським портом, ми маємо думати ще й одразу, як наносити і вражати цілі, звідки ці ракети пускаються в Чорноморській акваторії. Будь ласка, от дайте роз'яснення, чи зможуть ці бейбі стати вирішенням, ключем у вирішенні цього питання? Ну, ви праві, але самі по собі ці безекіпажні системи не можуть вирішити завдання. Це лише елемент, один з елементів, яким ми можемо змусити противника поступитись своїми можливостями, бути, заблокувати його десь в певних районах, ну або ж знищити ще краще. І до цього воно йде. То, що великий десантний корабель «Оленегорський горняк» був підірваний на рейді Новоросійська, багато про що кажуть. Це значить, що Новоросійськ в зоні досяжності і що він не останній раз буде атакований, а для атаки потрібно використати фактор несподіванки. Бо надводні дрони все ж таки вони, ну, помітні, якщо противник знає, що вони там десь є. А якщо не знає, то ми це і використаємо. Саме тому, мабуть, і вірно роблять наші командувачі, що здійснюють такі атаки в темну пору доби. Тобто, щоб противник якось приспав свою пильність і можна було атакувати несподівано. Де саме і коли саме, це вже вирішують, ну, адмірали, генерали, я так вважаю собі. І нам це не потрібно знати. Але тактика ось приблизно така, і вона, ну, бачимо, дає свої результати. Бо і той же ВДК «Оленегорський горняк», і той же танкер «Сіг», який був атакований, до речі, поблизу Кримського того мосту Керченського, це все відбувалося вночі. Нагадаю, що тоді ж було запроваджено режим перекриття в темну добу підходів до мосту і навіть припинення судноплавства на цей час аж до світанку. Судна відводились в зону очікування, і саме там наші дрони, ну, змогли собі вибрати ціль і атакувати її. Як свідчить інформація від організаторів цього безумовно успішного цієї атаки, дрон підійшов до борту і мав можливість обійти і почитати назву судна навіть. І коли назва була відома, в штабі подивилися, де, що це за судно таке. А він обходив не одне судно, мабуть, а кілька.
була вибрана ціль, яка є підсанкційною, яка відповідала всім вимогам, що вона достойна того, щоб бути атакованою. Ну і тоді її підірвали. Ось і все. Тобто ми маємо можливість обирати ціль, а це дуже багато чого значить на війні. Пане Володимире, останніми днями ми чимало обговорюємо успіхи українського військово-промислового комплексу, наших розробок. І хотілося б з вами продовжити про те, що Україна розробила перший підводний дрон під назвою «Марічка». Цей дрон, він може проникати в райони дії супротивника навіть у Севастополі і має, за словами розробників, значні переваги перед своїми світовими аналогами. Наскільки цей безпілотник зможе стати важливим елементом української оборони у Чорному та у Азовському морі? Ну, дійсно, воно, коли все нове, воно випробується на практиці. Побачимо, як воно буде відбуватися. Я можу припустити лише, що дрони типу «Марічка» – це лише перший крок у підводній напівсфері, яку ми активно освоюємо. І це доповнить ті можливості, які в нас вже є. Тобто надводні і повітряні, безпілотні, без екіпажі системи. Підводний дрон, підводний носій, як то кажуть, або, якщо говорити класичними словами, безекіпажний корабель, безекіпажна субмарина, відрізняється тим, що вона працює приховано. Її неможливо побачити, її може лише почути, бо, а якщо там електродвигун, то його і почути неможливо. Тобто противник не буде знати, де воно відбувається, подія, що воно і як. Заявлена розробниками дальність понад 1000 кілометрів і можливість нести потужну бойову частину цього, скажімо так, засобу, який має лише 6 метрів довжини, це дуже потужно. І він може проникнути будь-який район моря, де працюють кораблі противника, і вразити ціль, яка буде, ну, скажімо так, найбільш загрозливою для нас. Наприклад, підводний човен противника в момент підготовки або виходу з бази в море на патрулювання, ну і таке інше. Це буде дуже-дуже потужно. Або якийсь інший надводний корабель, фрегат або ракетний корабель. Ну, це вже залежить від того, як це рішення будуть приймати оператори вже. А це, ну так, да, я погоджуюсь з вами, і не, взагалі це рішення, яке, ну, сприятиме тому, що на морі Україна зробить ще один потужний крок, щоб вигнати окупанта з нашого моря. От, да, насправді, пане Володимире, в нас залишається буквально хвилинка, і от прозвучала теза в нашому ефірі, що насправді це був великий виклик перед Україною, все ж таки, попри окупацію території на півдні, попри, скажімо так, ну, воєнно-морський флот, який, ймовірно, не міг протистояти там, да, атакам з боку Росії, все одно Україна змогла залишитися морською державою, зокрема, згорнувши свій ВПК саме в бік, ну от, в бік, якщо не флоту, то зброї, яку можна використовувати на морі. От якщо підсумовуючи, буквально хвилинка, в принципі, як вам ця динаміка розвитку українського ВПК, орієнтуючись на дії, на бойові дії на морі? Це можна лише привітати. І це не лише ВПК, йдеться також про приватних виробників, а це вони насправді в більшості випадків є розробниками і кораблів, і зброї, і систем, і таке інше. І треба віддати належне, що ось така зв'язка, скажімо, СБУ і розробників, і суднобудівників, і аматорів, і професіоналів дає свої, скажімо так, плоди. Дякуємо. І це правильний крок, його можна лише привітати. Слава Україні! Героям слава, друзі! Слава силам оборони і тим, хто захищає нас і допомагає силам оборони, зокрема, новими розробками. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Defense Express, капітан першого рангу відставці, долучався до нас, говорила, зокрема, про успіхи і перспективи України на морі, попри окупацію, попри війну, яку розв'язала Росія.
А я подякую всім нашим глядачам і всім нашим експертам, які сьогодні долучалися до нашого ефіру, допомагали розбиратися зі складними темами. Дякую тобі, Олексію. Навзаєм. І найбільше дякую Збройним силам України, які стоять за нас. Дякуємо, хлопці, тримайтеся. We'll be right back.